Міни, зруйновані дороги та вщент розбомблені будинки. Чернігівщина із труднощами, але потроху почала оготуватися від наслідків війни. Майже місяць села навколо Чернігова були окупованими. Тепер люди власноруч взялися відновлювати зруйноване. Та не у всіх вистачає на це грошей і сил. Як дають собі раду, бачив Даніїл Снісар. Понівечена та напівзруйнована. Така зараз Чернігівська область. Регіон, який одним з перших прийняв на себе ворожий удар. Тут росіяни вбивали, мародерили і знищували все. Лісосмуги і узбіччя доріг на Чернігівщині залишаються небезпечними. На їх розмінування знадобиться тривалий час. Подекуди на дорогах можна знайти ось такі сюрпризи від окупантів у вигляді ракет, які не здетонували. Запеклі бої були зосереджені навколо Чернігова, у найближчих селах. Через них рашисти намагалися прорубати собі коридор до міста, а далі – до столиці. Втім, наші військові стримали орду. 21 день в окупації, десятки ущент зруйнованих будинків і сотні постраждалих від російської окупації місцевих жителів. Це село Лукашівка, неподалік Чернігова. І хоча від часу окупації минуло вже майже 2 місяці, люди й досі оговтуються від пережитого. Все погоріло. Не то, що без нічого залишилось. В чому були і в цьому там. Олексій і Тамара, на щастя, змогли пережити не лише окупацію, а й бомбардування. В їхній будинок ворог поцілив кілька разів. Перший приліт родина пересиділа у погребі. Я другий раз вже туди переховалися в ту яму. Так я встигла, а чоловік мій не встиг. І каже, вже хата горить. І бомба, чи що воно впало туди, в яму. І це таке в нас велике здання. І розрушило все. І горіло, так горіло, що ми не могли підійти. Падає і загорається криша вже. І осколки горящі, а від осколка загорається сарай. І все. Нічого ми не могли зробити. Їхній будинок рашисти зрівняли із землею. Вщент вигоріло і все господарство. Тепер самотужки розбирають завали і вивозять сміття. Бідкаються, що зараз навіть даху над головою не мають. Ніхто нічого не предлагає. Вищає тільки заяви. Чому воно що буде? Уже скільки їх можна писати? Ну, ось, подивіться, що вони в хаті понадобували. Оце ми ще не повбирали, бо не вспіли. Вже ж решили гарок трохи посадити. Оце ось. Дивіться, що вони понароблювали. Такою свою хату побачила пані Тетяна, коли повернулася у деокуповане село. Будинок хоч і встояв, але потребує ремонту і генерального прибирання після орків. Ужас, що ми побачили. Ви ж бачите, забора немає, ворота лежали, то вже чоловік підняв. Ці усе потломувати є. У хаті теж двері сломати, окна побиті. Місцеві згадують, рашисти спеціально розташовували свою техніку у дворах людей, бо ж знали, що наші військові по цивільних об'єктах вогонь не ведуть. А такий вигляд зсередини має місцева церква у селі Лукашівка. Як розповідають місцеві, коли російські війська увійшли до села, вони облаштували у церкві свій військовий штаб, а також схрон з боєприпасами. Під тимчасовий контроль село окупанти взяли 9 березня. І відкрили двері, і я крикнула, кажу, не вбивайте тут, кажу, я і діти. Події тих днів пані Ніна пригадує зі сльозами, як російська армія, погрожуючи, обшукувала всі погреби, відбирала телефони, грабувала та руйнувала. Син побачив, як із города заїжджало в двір 2 танки. Вони розстріляли машину, бус, розстріляли хату. Тоді якось ми вибрали момент і з дітьми, і баба наша, мати моя, вибігли в сусідній погреб на другу сторону вулиці. Від будинку родини пані Ніни лишилися лише стіни. Зараз вона із дітьми живе у сусідів, які погодилися прихистити сім'ю. А от де жити далі, жінка не знає. Я пішла, щоб написати у сільсовет якусь заяву на виплату, ну, допомогу якусь. Вони сказали, треба було писати до 31 березня. Як до 31 березня, як у нас телефони руські в перший день позабирали, інтернету не було, куди я поїду. Безсовісний.
У Лукашівці від дій Росармії постраждав кожний двір. Зруйнований або пошкоджений кожний другий будинок. Усе на щепки. Нема ні одної цілої дошки. І шихварини ні одної цілої. Так воно вже здрабило, щекло вже, бачите. Так щекануло той снарядом, тим чим воно, то воно ж ось. Сарай той, що вже немає, і балки, каже, посекло. Не оминули руйнування і двір Любові Іванівни. Бабуся пережила Другу світову. Каже, що ніколи навіть і не думала, що Росія піде на Україну. Старенька згадує, як ворожі військові здивувалися, коли почули, що їхнього так званого визволення ніхто не чекає. Ми прийшли визволяти вас від власті Зеленську. А ми кажемо, а чого у нас усе добре? І вони самі прямо удивили, що ага, такі є, знаєте, узкоглазі у резинових чоботях, такого метрового росту. У вас навіть світ на стовбах є, і асфальт є. Да, кажемо, так а що, чого у нас, усе у нас добре. Сусіднє із Лукашівкою село Слобода вціліло. Тут зруйновані хіба кілька хат. У нас була веранда, вони її зачепили, мабуть, що чи БТРом, чи танком, вони її зачепили, звалили. Ось стіна веранди, те, що залишилось від веранди, доски якісь. От. Мабуть, вона їм мешала, тому що вони приїжджали туди БТРом. Юрій проводить нас своїм двором. У хаті його матері окупанти жили. Першим ділом вони робили, як вони казали, зачистку. Заходили в кожен двір, пробивали зразу, якщо були машини, пробивали колеса, зразу ізимали всі мобільні телефони. А чоловіків зігнали в сарай. Юрій згадує, як вони катували його сина. Били просто так, для розваги. У хаті ж влаштували гармидер. Це, мабуть, їхня. Це їхня книга. Мабуть, що вони її читали. Книга «Велика Отечественна війна, 43-й год». Я знайшов, у мене такої книжки не було точно. Залишилася на згадку їжа окупантів. От такі 3-літрові банки із розсольником. Ми зараз його відкриємо, вилимо в компостну яму і буде у нас добре. Добре для наших садів, городів. Родина Юрія, як і десятки інших у селах навколо Чернігова, тепер самотужки ліквідовують наслідки війни. Та найбільш проблемним питанням залишається житло. Особливо для тих, кого Росія залишила без даху над головою. Даніїл Снісар, Максим Чеблін, Олег Знак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.